Ремонт китайського радіоприємника от такого Голон RX607AS. Ну, самі часті проблеми в тих прийомниках, то от виходять з ладу, горять оці трансформатори, ну то і не дивно, бо тут він зовсім не розрахований. От він перегрівається і то все, бляха, ломиться, трощиться, от бачите, як відстає. Коротше, горить трансформатор. Ну, сам прийомник, звісно, зроблений так, що просто катастрофа. Діодний міст. Ну, це капець, коротше. То все позаливали тим клеєм. Ну, отаке, ну, Китай. Ну, Китай, що тут скажеш? Да. Ну, от, якщо підключити його через блок питання. Ой. Полярність, извиняйте. Вот прийомник красивый. Сюда 220 приходит, сюда тоже приходит. А вот на выходе в него ничего нету. Ну, есть там якийсь 1 вольт. Ну, скорее всего, сгорела первичная обмотка. Вторичные вроде звонятся. А первичная показывает какую-то ерунду. От таке, ну поміняємо трансформатор, якийсь підберемо. Правда, тут за чимось зробили 3 виходи. Не знаю за чим. Чого вони тут питають. Треба буде подивитися. Бачите, трансформатор буквально розсипався. Капець, він перегрівається і от, коротше, повна жопа. Трошки прийшло зробити інакше, от поставив трансформатор, ну, підключив його сюди на шнур і поставив діодний міст по-людський з конденсатором, все як має бути. Ну і підключив його. Естественно, сюда. От, минуючи оцей діодний міст, короче, підключив його прямо сюди, ну, а мінус тут як розривався, так і розривається. Тобто батарейки, якщо вставити, то нічого страшного не відбудеться, все буде окей. От так, цей транс вже нормальний, він не гріється. Все хорошо.